Гігантські писанки до Великодня. Їх вже почали виготовляти, щоб показати під час свят на традиційному параді, який відбудеться на Пасху у всіх регіонах України. Мальованих яєць буде 24. Розмір кожного 3 на 4 метри. Вага 50 кілограмів. Перепрошую. Поки що на писанках немає візерунків, їх мають розмалювати відповідно до традиції одного з регіонів України. Після Великодня писанки привезуть до Києва, аби показати на День Незалежності. Потім, як ландшафтні прикраси, розмістять у Пирогові у музеї під відкритим небом. Виготовлено яйця зі скловолокна. З цього матеріалу роблять яхти. Він дуже цупкий, він не боїться ні води, ні снігу, ні дощу.